До Полтави завітала сумська письменниця Анна Коршунова. Тут вона презентувала свою книгу «Комп і компанія». Ця повість має безліч нагород, одна з яких – книга року BBC «Україна» в номінації «Дитяча література». Але найважливіша відзнака, зізнається Анна, та, яку вона отримала на коронації слова «Вибір дітей». Це відзнака, яку дали діти, ті, що читали цю книжку. От для мене це найважливіше. Звичайно, це дуже приємно отримувати премії. Головні герої книги виросли у місті і не уявляють свого життя без комп'ютера. Але батьки змушують хлопців відправитись у село. Прототипом героїв книги стали сини авторки. Географія також не вигадана. Моя мама живе на Полтавщині, в Лохвицькому районі, в місті Заводському. Один з мікрорайонів цього міста раніше був селом Брусі. І от в книжці якраз село Брусі я зберегла історичну назву. Я списувала безсовісно із своїх хлопців. Письменницю в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва, говорять, чекали ще з минулого року. Основна аудиторія на творчому вечорі – педагоги-організатори, тому що Анна Коршунова також є викладачем у сумській гімназії для обдарованих дітей. Основна тема заходу, зізнається головний бібліотекар читальні, все ж таки проблема комп'ютерної залежності дітей. І як все-таки мудрі батьки можуть повернути так, щоб діти почали читати, щоб діти почали жити реальним життям, щоб вони розуміли, які є загрози в віртуальному світі. Адже цифрове покоління, воно буде жити в цьому цифровому світі, але воно повинно бути обізнане. Ілюстратором книги стала художниця Надія Міцкевич. Наклад книги – 2500, але письменниця говорить, сподівається на перевидання з більшою кількістю малюнків.